Розправити крила у Івано-Франківську дружинам загиблих українських військових провели безкоштовні фотосесії. Мета акції – зруйнувати у суспільстві стереотипи про образ вдови. Чи вдалося це? Дивіться у сюжеті. Пані Мар'яна – учасниця фотосесії. Її чоловік воював проти російських загарбників ще з 2015 року. Згодом звільнився та після початку повномасштабного вторгнення добровільно мобілізувався. Я тоді була на 7-му місяці вагітна. І він сказав, хто як не я, хто захистить наших дітей. З того часу життя поділилося на до і після. Ми були ніби як права і ліва рука. І коли він загинув, то таке враження, що я залишилася без правої руки. Із підготовкою до фотосесії дружинам українських військових допомагала професійна візажистка. Макіяжем Юлія Новоселова займається понад 20 років. Почали ми сьогодні з якого питання? Якою ти хочеш себе бачити? Якою ти себе зараз відчуваєш? Я може яскрава, я може грим, але мені хочеться, щоб жінка побачила себе в дзеркалі, себе красивою. І для мене це найголовніше. Коханий майстрині також загинув на війні. Юлія розповідає, досі бореться із важкою втратою, тож розуміє кожну жінку у цій кімнаті. Доводиться зараз жити на три міста – Харків, Київ, Івано-Франківськ. Так, у Франківську я також живу. Буваю тут, це для мене місто реабілітація, чесно скажу. Я намагаюся бігти, щось робити для того, щоб не занурюватися в свої думки, в свої спогади і в свої важкі. Загалом вдалося провести дві фотосесії з десятком учасниць. Люди в такому стані, вони дещо такі скуті, закриті, тому що в них там в душі десь глибоко якийсь сидить біль. І я намагаюся з ними під час розмови якось їх вивести на те, щоб зняти якби цю захисну маску, показати ту якусь чуттєву таку середину. Тому це з кожною жінкою це по-різному працює, вони всі різні. Головною метою такого проєкту стала підтримка та об'єднання дружин, які втратили коханих на війні. В цьому колі я дійсно розумію, що ці люди розуміють мене. Тому що коли я виходжу на вулицю, там зовсім інше життя. Людина одна справитися не може. Але коли їх є багато, і в них є, вони є однодумці, я думаю, що це дуже сильно і безцінно. У планах організаторів після фотосесії зробити публічну виставку із отриманих світлин, додавши до них історію кожної героїні, аби продемонструвати стійкість та незламність української жінки.